Інформація Бродівського райвідділу Головного управління МВС України у Львівській області. До відома підприємців та населення району. Правила користування піротехнікою, щоб уникнути неприємностей. Наближаються новорічні та різдвяні свята, зустріч яких ми вже не можемо уявити без фейерверків. Як дорослі, так і діти, затамувавши подих, насолоджуються таким яскравим чудодійством на небі. Але щорічна статистика показує, що піротехнічні шоу приносять не тільки естетичне задоволення, але й фізичні та моральні страждання у разі їх неправильного застосування. Щоб уникнути неприємностей та непорозумінь, нагадуємо основні правила. Інформація для продавців. Діяльність, яка пов'язана з торгівлею піротехнічними виробами, підлягає ліцензуванню. Тобто піротехніку мають право продавати лише підприємці, фізичні або юридичні особи, які мають відповідну ліцензію Міністерства внутрішніх справ України. Продавці такої пожежонебезпечної продукції повинні мати дозвіл на початок роботи органу державного пожежного нагляду та Держнагляд охорон праці. У зв'язку з тим, що дана продукція включена до переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації, на кожний вид такої продукції у суб'єкта господарювання повинна бути копія сертифікату відповідності. А також в документах на цю продукцію повинні бути зазначені реєстраційні номери сертифікатів відповідності. Працівники суб'єкта господарювання, які здійснюють продаж піротехнічних виробів, повинні пройти відповідну підготовку та повинні мати документи, посвідчення, що підтверджують рівень освіти і кваліфікації. Зберігання та реалізація побутової піротехніки може здійснюватися лише в відповідно обладнаних приміщеннях. Правилами забороняється продаж піротехніки на ринках та вулицях, підприємствах дрібно-роздрібної торгівлі, кіосках, палатках, злотків тощо, та комісійної торгівлі. Забороняється продавати побутові піротехнічні вироби без захищених фітилів для приведення у дію виробу, захисними ковпаками, плівками або пакуванням, з простроченим терміном придатності або з простроченим гарантійним терміном та без інструкцій із застосування експлуатації. Інформація для споживачів. Застосування побутових піротехнічних виробів здійснюється споживачем відповідно до інструкції, розміщеній на виробі або на пакуванні виробу. Забороняється будь-яка переробка побутових піротехнічних виробів та їх розбирання, використання цих виробів другого і третього класу небезпеки з підпальним пристроєм. Особа молодша за 18 років. Такі, що створюють ефекти на висоті та або шумові ефекти ближче 100 метрів від лікарень, церков, дитячих установ, шкіл, будинків перестарілих та інших громадських споруд і житлових будинків. Кидати приведені в дію побутові піротехнічні вироби під ноги перехожим із вікон та балконів, здійснювати фейерверки з дахів домів та інші дії, від яких можуть постраждати люди або майно, використання побутових піротехнічних виробів особами, які знаходяться в нетверезому стані. При поводженні з побутовими піротехнічними виробами не допускається куріння та застосування відкритого вогню. Знищення непридатних побутових піротехнічних виробів споживачем має проводитися відповідно інструкцій з експлуатації заводу-виробника. Нормативні документи, які регулюють обіг піротехнічних засобів. Постанова Кабінету міністрів від 3.08.2011 року номер 839 про затвердження технічного регламенту піротехнічних виробів. Наказ Міністерства внутрішніх справ України від 23.12.2003 року номер 1649 про затвердження тимчасових правил обігу в Україні побутових піротехнічних виробів та Закон України від 1.06.2000 року номер 1775-3 про ліцензування певних видів господарської діяльності.